Російську мову у 28-й школі Житомира діти вивчали з 5-го класу. Після вторгнення Росії на територію України викладання предмету тут призупинили. Про це просили батьки учнів. Вчителька Світлана Бакіна каже, після 24 лютого викладати російську мову для неї неможливо. І щоб уникнути будь-яких зіткнень, да, ми просто відмовилися від, ну, тимчасово не викладаємо, да, години російської мови. Хто бажає із дітей по бажанню, ну, вони з вчителями спілкуються, вони отримують ту допомогу, яка їм потрібна. Якщо їм потрібно, да, це в індивідуальному порядку. Батьки не бажають, так? Але ж ми ж все-таки, ну, у нас є години, у нас є тарифікація, ми свою роботу виконуємо, тому хто бажає, ми індивідуально працюємо з дітьми. Таких вчителів, як пані Світлана, у 28-й школі ще кілька людей. За словами директорки навчального закладу Яніни Глінчевської, після припинення викладання російської мови у навчальному закладі їх довантажать іншими предметами, зокрема літературного напряму. Що зараз уже четверті класи переходять в п'ятий клас нової української школи, і там є більший такий спектр вивчення, це саме літературна галузь, де є драматургія, де є театр, де є ще мистецтво, де діти дійсно можуть, ми можемо замінити уроки російської мови. І безпосередньо саме цими вчителями. Російську мову викладають у 10 школах Житомира. Це 40 класів та близько тисячі дітей. Викладачі предмету без роботи не залишаться. Викладатимуть інші предмети. Ці вчителі можуть викладати предмети такого мистецького складову, які мають. Тому вони будуть довантажені предметом мистецтва, факультативними курсами, пов'язаними з театром, живописом, музикою. І таким чином ми зможемо цим людям надати роботу і не позбавити їх можливості продовжувати педагогічну діяльність. За словами головної спеціалістки міського департаменту освіти Ольги Єрмакової, вибір предметів, якими замінять вільні години після виключення російської мови, буде безпосередньо за навчальними закладами. А для дітей, наприклад, переселенців, буде можливість проводити індивідуальні чи групові консультації з російської мови. На педагогічними радами розглянуті будуть резерв цих годин і використані ті предмети, які замовлять для довивчення батьки учнів. Це може бути будь-який предмет навчального плану конкретного закладу. Звичайно, і педагогічні ради напередодні нового навчального року у серпні 2022 року цей розподіл резерв годин використають на ті предмети, які потрібні будуть дітям, щоб надолужити частину дистанційного навчання. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.